7 на годинниках. Час починати інформаційний ранок п'ятниці. Я Катерина Сривкова. Вітаю. Безпекова ситуація навколо України та перспективи активізації мирного врегулювання – така ключова тема телефонної розмови Володимира Зеленського та Джо Байдена, що відбулася напередодні. Глави держав поговорили 1,5 години. Зеленський подякував Байдену за підтримку суверенітету і територіальної цілісності України. Своєю чергою Байден запевнив, що США та союзники у разі подальшого військового втручання Росії будуть відповідати економічними та іншими заходами. Йшлося також про енергетичну безпеку нашої держави. Зокрема, про «Північний потік-2». Росія відкинула пропозиції України повернутися до режиму тиші на Сході з 10 грудня. Про це повідомила українська сторона у тристоронній контактній групі. Загалом Москва не погодилася з жодною ініціативою України. Йдеться про розширення складу спільного центру з контролю та координації уповноваженими представниками країн-учасниць нормандського формату, а також відкриття КПВВ у Щасті та Золотому, які з української сторони відкрили ще торік у листопаді. Не погодилися в РФ і на обмін утримуваними особами. Росія завела мінський процес та нормандський формат у глухий кут, адже не визнає себе стороною конфлікту. Таку заяву ЄС виголосили на засіданні постійної ради ОБСЄ у Відні. У документі зауважили, саме відмова Москви діяти відповідально спричиняє безвихідь у цих переговорних процесах. Також Брюссель закликав Росію дотримуватися міжнародних домовленостей щодо прозорості військових переміщень та знизити напруженість на українському кордоні. Двох українських військових поранено на сході країни. Напередодні в штабі нарахували 6 порушень режиму тиші, 3 з яких із застосуванням забороненої зброї. Противник обстрілював українські позиції біля Шумів, Новомихайлівки, Причепилівки, Південного та в районі Станиці Луганської. Гатили з гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та іншої стрілецької зброї. Українські захисники відкривали вогонь у відповідь. Що кажуть військові про нинішню ситуацію на передовій? Дивіться у матеріалі нашого кореспондента Руслана Сміщука. Справа хатки, хатки, хатки. Ага. А потім метрів 10, коротше, пространство відкрите. Ну, коротше, вони коли починають по нам лупити, то тут свистить так, що дай Бог. Це селище Зайцеве біля Горлівки. Окопи та укріплення розтинають його навпіл. Одна частина підконтрольна Україні, інша тимчасово окупована. І звідти час від часу прилітає смертоносне залізяча. Поступає команда, ну, типа, відповісти, там, приглушити їх. Зразу починає летіти РПГ, СПГ. Оце з РПГ, з СПГ вони дуже люблять. Це гранати, так, да? Реактивні? Стояли, чули декілька виходів, потім да. Проходів. Це от да. Ці гранати? Ні, це міномет здоровий, 120 точно. Чутно і менші калібри. Ворог обстрілює сусідні позиції. Недавно літав їхній квадрик оцей. Що це за вибух? Це вибух, десь з РПГ вийшло, виход. Це зараз десь прилетить? Ну, так. Да. Можливо, вже там десь прилетіло. О, чуєте? Що це зараз? Ну, ніби черга. ДШК. О, ДШК, так. Да. Це оце крупнокаліберний кулемет. Українські армійці розповідають, ось на такі поодинокі простріли вони зазвичай не реагують. А коли вже стріляють, то прицільно по ворожих вогневих точках. Вони прострілюють з цією можливістю, щоб ми дали відповідь, щоб роздивитися ліпше, де наші позиції і... куди буде вестись наступного разу вогонь, щоб ми розкрили свої вогневі позиції. Тобто все в межах позиційної війни. І у вкрай непростих умовах. Другий тиждень поспіль тут вирує негода. Ходити по цих окопах треба дуже обережно, адже рідка багнюка дуже склизька і легко можна впасти. Але у деяких випадках, як от тут, вона навіть допомагає українським воякам. У деяких місцях армійські окопи впритул наближені до ворожих укріплень, тож багнюка є додатковою перепоною для супротивника. Каже хлопець, що бачив 50 метрів від себе, тіпочок виліз з окопа, коротше, глянуть. Ну, я думаю, що, коротше, його вели, кажуть, отут позиція, виліз, глянь. Він виліз, глянув, якраз наш виліз, глянув, вони так, от, друг на друга. Він каже, пацани, каже, 50 метрів, повний рост. Фу, ну, коротше, нормально лазить. Тож нашим захисникам доводиться постійно бути в стані підвищеної готовності та напруженості. Утім, саме так українські бійці тримають оборону на Сході. З Донеччини Руслан Смещук, Сергій Дубінін та Олег Зубов. Новини телеканал Інтер.
Італійський суд остаточно виправдав нацгвардійця Віталія Марківа. Таке повідомив активіст української громади в Італії Олесь Городецький. Нагадаю, Марківа влітку 2017 року затримали в Італії. Там військового звинуватили у причетності до загибелі італійського фотокореспондента Андреа Рокеллі та його російського перекладача у 2014-му. Суд міста Павія засудив Марківа до 24 років ув'язнення. Однак торік, у листопаді, апеляційний суд Мілана повністю виправдав нацгвардійця. Заручитись підтримкою Великої Британії намагаються українські дипломати. Делегація на чолі з міністром закордонних справ нині перебуває у Сполученому Королівстві, і перші результати зустрічей вже є. Лондон надає Києву мільярд фунтів стерлінгів. На що спрямують ці кошти, за перебігом перемов стежить Світлана Чернецька. Велика Британія нарощує допомогу Україні, зокрема фінансову. Цього року ще 1 мільярд фунтів піде на українські проєкти. Про це стало відомо на першому засіданні так званого британсько-українського стратегічного діалогу. Його заснували в межах угоди про політичне співробітництво і вільну торгівлю, яку Лондон та Київ уклали минулого року. Додатковий 1 мільярд фунтів на підтримку проєктів в Україні, тобто це фінансування участі британського бізнесу і в проєктах, які вони разом з українським бізнесом будуть робити в нашій державі. Це буде інфраструктура, це буде охорона здоров'я, інші сфери і енергетика. Конкретні гроші, які зайдуть в Україну. Окрім того, країни домовилися започаткувати так званий комерційний діалог. Він має допомогти покращити бізнес-клімат і співпрацю в торговельній сфері. Я вважаю, у нас взірцеві двосторонні відносини і, головне, багатогранні. Іншими словами, у нас сильний безпековий і дипломатичний зв'язок. Але наразі ми бачимо ще й торговельний бік, можливості, що відкриваються в Україні. Вона заслуговує мати функціонально сучасну економіку з європейськими стандартами. І ми робимо все можливе, щоб підтримати ці прагнення. І, зокрема, серйозно збільшимо обсяг позик британським інвесторам в Україну. Звісно, чимало уваги делегації приділили і питанню російської агресії. Все, що ми очікуємо, Лондон наразі робить. Перше, Лондон на всіх рівнях дуже чітко комунікує Росії неприйнятність будь-яких агресивних дій і тяжкість наслідків для Росії. Друге, Лондон відіграє провідну роль у формуванні санкцій, які мають бути, які розглядаються як трансатлантичні, тобто Сполучені Штати і Британія з одного боку, Європейський Союз з іншого, зараз ведуть перемовини. І третє – це військова допомога Україні для зміцнення наших оборонних можливостей. Тут відбуваються конкретні речі, які роблять нас сильнішими. А от щодо питання візового спрощення, то тут наразі без прориву, але переговори тривають. Світлана Чернецька, Валентин Біліч, Британське бюро телеканалу «Інтер». 1200 євро штрафу за масову аварію на велогонці. У Франції покарали жінку, яка плакатом спричинила серйозний інцидент на перегонах Тур де Франс. Це сталося 26 червня за 45 кілометрів від фінішу першого етапу. Оболівальниця з великим плакатом заступила на край смуги, внаслідок чого крайній спортсмен зачепився за нього і впав. Це спричинило падіння більшої частини пелотону велосипедистів. Один учасник змагань вибув, ще восьмеро отримали травми. Винуватиця втекла з місця події. Однак її упізнали сусіди і видали поліції. Новозеландський «Хобітон» готується відзначити 20-річчя виходу на екрани трилогії «Володар перснів». 10 грудня 2001 року фанати творчості Джона Толкіна побачили першу частину кіносаги. Після зйомки декорації селища хоббітів, що збудували неподалік Окленда, перетворили на туристичну принаду. І сьогодні там влаштують справжнє свято. На екскурсію запросили лише сотню туристів, бо змушені дотримувати карантинних заходів. У доковідні часи куточок фантастичного Середзем'я відвідували понад 650 тисяч гостей щороку. Поки що це все. Наступний випуск буде о 8:00. Тоді побачимось.